Бажаю здоров'я. Сьогодні на огляді буде ось такий годинничок маленький і ось такий великий. По великому особливо там огляду я робити не буду, через те, що мені попався бракований екземпляр. І єдине, що я можу поділитися фідбеком, це, по-перше, як він розбирається. Ось тут от піддівається ця скляна плівка, вона на скотчі. І всередині ось такий він. Тут відкручується гвинтик, і там вже далі елементи і так далі, світлодіоди. І туди-сюди. Основна проблема у цього великого годинника, в нього там багато різних функцій, там будильники, погода, температура, все якби чітко, все нормально, гарний дисплей, гарно горить. Але велика проблема в тому, що налаштування збиваються приблизно там, та рандомно приблизно. Що там приблизно? Буває через день збивається, буває тиждень, нормально проробить, а потім зранку як має бути будильник, бім-бім і все. Ось так він гарно світиться, ці світодіоди такі гарні, от показує час, температуру, час. Може працювати від акумуляторів типу 3А, 1,5 вольта. Там купа в нього функцій, зміна яскравості різні рівні. Ось кнопочки є будильника, один, другий там. На цьому мінімальному режимі яскравості, вночі, коли він отак от працює, це такий міні-ночнічок. Якщо брати максимальний режим яскравості, то він прям ніхрена собі світить. Він так доволі потужно освітлює кімнату, і це може бути не кожному зручно так користуватися даним ліхтариком. Даним будильником, даними часами, як ліхтариком. Доволі такий громісткий, якщо зараз... Шістнадцять в довжину. Приблизно 6-4 мм висоту. Доволі такий об'ємний. Задня частина. 2 см. По ньому довго зациклюватись не буду. Коротше, який дефект і на що вам треба звернути увагу, якщо ви його вже купили. Першим ділом вам не потрібно аж відразу відкривати замовлення, а протестувати його тиждень, там півтора, там якраз дається цих 14 днів на те, щоб ви нормально його відтестували, якщо ви купили там на Алішці. Потрібно встановити будильник на якийсь певний час і дивитися, чи не збивається налаштування. Якщо не збивається, значить вам не бракований попався. Якщо збивається, значить таке саме говно, як в мене. Получається як, встав будильник там, допустимо, на 7 годин ранку. Він починає дзвінити і так от дзвини так пі-пі, пунь і перезагрузка. І все, і самого будильника немає, всі налаштування збиваються. При умові навіть, чи він з цими акумуляторами, чи він відключений до мережі, все одно збивається. Тобто, як мало би бути, якщо, допустимо, відключили світло, він переключається на оці акумулятори, працює від них, і після того, коли з'являється світло, він знову працює від акумулятора, не збиваючи налаштування. В даному випадку ніхіра воно так не працює. Ну, якби воно так працює, але збиваються налаштування рандомно, що взагалі не влаштовує мене при його використанні. Тому не можу рекомендувати дану фігню по причині цього браку. Не знаю, який це відсоток людей, може в когось і нормально буде, в когось може і ні, але, ну, мене, скажімо, це зовсім не влаштовує така параша. Далі цей маленький. ОС-001, Mini-LED Alarm. Ось так виглядає коробочка. Там дисплей, будильник, контроль підсвітки і 12-24 години. Там, наче, є різні кольори. Той, до речі, великий також пішов в коробці, але я ту коробку десь вже викинула. Ось тут налаштування є... Примітка, що працює від 5 вольт, але зберігає настройки, коли є CR2032 батарейка. Ось тут воно відкривається, відкручуєте чимось, не знаю, викруткою плоскою або чимось. Тут відкручуєте, воно там випадає, там батарейка 2032. Це дуже зручно, в плані тому, що вона дійсно зберігає ті налаштування. Ззаді він тут мінімально так зроблений. Працює від 5 вольт, немає резервного живлення, тобто якщо світло зникне, то він не буде працювати, але збереже всі налаштування часу, будильник і так далі. Ось він увімкнувся. 13,52. Доволі мінімалістичний, місця мало займає, споживає також менше, бо той великий споживає там близько 1 ампера. Є різні режими відображення, тобто може бути режим сну, тобто він буде вимикати повністю підсвітку і вмикати там її, коли там, допустимо, або година зміниться, або коли буде будильник. Ось. Так от DP1, DP2, DP3 – це відображення на дисплеї. Що буде відображати? Або буде тільки час, або буде там перемінюватись час, що там, дата і температура. Або буде чисто температура, або буде отак от, отак от. І буде показуватись тільки при зміні якихось цифр. 24, 05, 26 градусів Цельсія, алярм 1, алярм 2, алярм 3. Будильник доволі такий гучний, нормально працює, налаштування зберігає. В даному випадку мені попався повністю робочий екземпляр, не брак. По ньому можу сказати, що нормальна штука.
Не супер, там машина має великий функціонал, але його достатньо для якогось повсякденного використання. Зрозуміло, що при відключенні світла він буде не сильно корисний, але коли світло працює, доволі зручно. Тут основні якісь налаштування, детально тут розписано, що на дисплеї як відображається, керування тут, в принципі, не якесь важке, тобто це все можна прочитати і розібратися. Ось так він пішов в режим сну і буде тут якесь зображення тільки тоді, коли буде будильник. В даному випадку, що в першому годиннику, що в другому годиннику, в них немає такої функції, як на телефоні, що, допустимо, субота, неділя, вихідний, вони відключені, вони постійно фігачать. Щоб вирішити це питання, я просто або тут видьоргую, або видьоргую сам блочок з фільтра на суботу, неділю, поки вихідні. Це, да, незручно, але, блін, ну що ви хочете за таку вартість? Там вони порядка 80-100 гривень коштують. Дивлячись, яка знижка. Ну там в діапазоні, якщо там закруглити, грубо кажучи, 150, напевно, тире 80 десь в цьому діапазоні. Оцей от маленький, і другий там, можливо, дивлячись, де знайдете, буде там на гривень 50-100 дорожче. Якщо по мінімальному прайсу брати, тобто за цей 80, за цей там 150, ну, якщо вони не браковані, то нормальна річ. Якщо брати їх по максимальному прайсі, там, допустимо, за цей 200 гривень, за цей там 350 чи 400, ну, під дуже великим питанням, не рекомендував би за таку ціну. Багато функцій, але вони дуже дешево, дуже криво зроблено, в моєму випадку, тому таке собі. Такий бігом-бігом огляд зробив, думаю, що воно валяється, розкажу людям, може, щоб не купили говно. Ось такий функціонал, так працює,